Географічне розташування території нашої області, а це перетин геополітичних і заодно торговельних шляхів, сприяв тому, що ця територія здавна служила пристанищем для багатьох племен і народів. На сьогодні у нас на нашій території, території сучасної області, загалом завжди відрізнялися інтернаціоналізмом. Вже з другого століття нашої ери на наших землях, вже саме власне на території, в тому числі Хмельниччини, крім місцевих племен слов'янських, оселяються фракійські племена. На Погорення і Побужжя просувається потужна хвиля переселенців знову ж таки з північно-західної Європи. Готи, гепіди, західнослов'янські племена майбутні. При формуванні Європи у полікультурний моноліт територія України і тим паче погранична на той час земля нашого краю попадала під вагомий вплив загальноєвропейських політичних і економічних процесів. Не кажучи вже про пізніші епохи, коли ця територія була поділена між імперіями. Відповідно, на територіях сучасної Хмельниччини оселилися чимало етнічних груп, які співіснували пліч-опліч. Після монголо-татарського нашестя і спустошення нашої землі сюди приселяється багато інших народів. Ми знаємо про існування великої колонії вірменської у Кам'янці. Тоді ж починає формуватися і окремі єврейські колонії на території нашої області. Виникають вони були тоді ще нечисленними, виникають вони у невеликих містечках. Головне заняття – це торгівля. Мешкальці, які проживали на території нашої області, був би неповним, якби ми не згадали ще кількох народів. Татари-полонені – це татари, загони яких проникали на Поділля, на Волинь, з якими билися і місцеве населення, і польські-литовські воєводи. 18-й початок 19 століття на нашій землі оселялися і німецькі колоністи. Їх було не дуже багато. І проживали вони, в принципі, настільки на території нашої області, скільки дещо північніше. Але залишки їх хуторів ми ще й зараз можемо спостерігати, знаходити і по лісах, в особливості на малому нашому Поліссі. Взагалі-то містечко саме знаходилось у так званій зоні осідлості, тобто більша частина населення – це євреї, яким було заборонено селитися у містах та населених пунктах взагалі Російської імперії. Вони повинні були перебувати от саме за цією межою. На території Хмельниччини на сьогодні проживають представники більше 10 нацменшин. Саме вони забезпечують нашу автентичну культуру своїми звичаями, без яких вже не можна уявити власне подільської культурної традиції. Тетяна Збараш, Вячеслав Добровольський для інформаційного випуску.